нове скандальне кадрове призначення. У соцмережах гостро розкритикували командувача об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля, який з перших днів повномасштабної російської агресії відповідав за оборону у Донецьку на Вогледарському напрямку. Нещодавно його призначили також і командувачем угрупування Хортиця, до зони відповідальності якого входять Бахмутський та Куп'янський напрями. Нардепка від слуги народу Мар'яна Безугла після поїздки на фронт назвала Юрія Содоля злочинцем та звинуватила його у провалі на передовій. Слідом за Мар'яною безуглою негативно про Содоля висловився й відомий український активіст Сергій Стерненко. У телеграм-каналі він написав, що таке призначення є нічим іншим як кадровою катастрофою, а кандидатура Содоля на цю посаду є найгіршою, яку тільки можна уявити. Особливо Содоля критикують за те, як він раніше керував морською піхотою, за кадрові призначення, а також стиль ведення війни. Оскільки, як зазначають, генерал начебто відзначився своїм легковажним ставленням до особового складу. У мережі чимало прикладів, коли морських піхотинців Содоль просто залишав напризволяще. Починаючи від трагедії з розбиттям 37-ї бригади морської піхоти, до відправки на лівий берег морпіхів без будь-якого забезпечення чи захисту. Тоді майже усі реби та човни на місце постачали волонтери та окремі місцеві ради. Софія Фенко телеканал НТА.